П'ятниця, 21:10. Традиційно в цей час програма «Громадський схід» про все, що відбувається на Донбасі та стосується Донбасу. Я і авторка та ведуча Анастасія Станко вітаю. В наступні 50 хвилин говоримо про таке. Спецслужби у Керма. Чому керівником Донеччини призначили представника СБУ? Питання нацбезпеки. Чи змінить новий закон про національну безпеку підходи до закупівель в армії? Та чи додасть більшої прозорості в оборонній сфері? І чи потрібно це взагалі? Незаконні зникнення на Донбасі. Чому їх знову більше і як ці злочини розслідуються? Чому не українською? Чи справді конфлікт в маріупольському кафе стався через мову? На Донеччині новий глава. Тепер це спецслужбіст. Олександр Кузь, начальник СБУ в Донецькій області, став головою Донецької військово-цивільної адміністрації. Сьогодні в Краматорську його представляв президент. Прошу оголосити указ. Призначити Куця Олександра Івановича головою Донецької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Служи українським народом! Робота в управлінні К, котре бореться з корупцією, у Києві відкриття сепаратистів всередині служби та боротьба з блокадниками. Зібрали все, що відомо про нового очільника Донеччини. 41-річний Олександр Куць народився в російському Ростові-на-Дону та до середини 90-х проживав у Росії. З відкритих джерел про трудову діяльність Куця стає відомо від 2009 року. З цього часу він почав працювати у відділі К управління Служби безпеки України в Києві та Київській області. Цей відділ займався боротьбою з корупцією та організованою злочинністю. З березня 15-го року Куця призначили керувати управлінням СБУ в Донецькій області. На посаді керівника Куць звільнив майже весь тодішній особовий склад. В березні 17-го Куцю довелося відповідати на закиди в діях проти учасників так званої блокади Донбасу. Він, в свою чергу, пояснював дії своїх підлеглих відпрацюванням терористичної загрози в містах на лінії розмежування. В листопаді 2017 року ватажок бойовиків ДНР Олександр Захарченко заявив, що тодішній голова СБУ на Донеччині є одним із організаторів ліквідації Мотороли. В серпні 17-го року президент Петро Порошенко об'єднав управління СБУ в Донецькій і Луганській областях і керівником призначив Куця. Ну і щоб поговорити про те, що означає призначення спецслужбіста, не цивільної людини, а все-таки людини, можна сказати, військової з структур Служби безпеки України, в Донеччину ми хочемо запитати Андрія Романенка, нашого колегу, координатора Центру громадського контролю дій Краматорськ. Андрію, ти з Краматорська до нас виходиш на зв'язок, я бачу. Отже, перше питання тобі. Ти сьогодні, я так розумію, був на представленні. Власне, яке в тебе враження зараз склалося? І чи можна сказати, що оскільки зараз операція об'єднаних сил на Донбасі, так і від Служби безпеки України забрали головну функцію керувати там операцією, то тепер вирішили представників СБУ поставити очільниками зараз Донецької області, але, можливо, скоро і Луганської стане. Чи моя логіка якось тобі здається близькою? Ну, на самом деле, да, потому что есть такое ощущение, что президент Украины пытается уравновесить военных и СБУ, спецслужбы в управлении Донбассом. Потому что было видно, что гражданскому, там, по сути, гражданскому Павлу Жабрицкому не очень комфортно в окружении генерала с большими погонами. Вот теперь у нас есть генерал, который командует операцией объединенных сил, и генерал, который будет руководить областью. Какого-то конкретного ощущения от того, какой это человек, пока нет. Сегодня во время представления он сказал всего несколько общих фраз. Вот, поэтому очень трудно сказать, что будет. Но мне все-таки кажется, что, наверное, да, акцент сместится в сторону взаимодействия военных ведомств, скажем так. Андрію, ну а от тобі, як навіть не так, як журналістові, а взагалі, як мешканцю Донеччини, Краматорська,
Наскільки це може бути комфортно, коли спецслужбісти керують областю, і ще й проводиться операція об'єднаних сил, якою керують військові, і ми розуміємо, що вони навіть будуть стояти вище, ніж спецслужба, і якось цивільних людей в керівництві областю і немає, виходить. Ну, наскільки це комфортно громадянам, і чи відчувають вони, що є якийсь їхній, умовно, представник, до якого вони можуть звернутися? Ну, тут такой очень большой вопрос, двумя словами не скажешь. Во-первых, начнем с того, что после того, как перестало существовать по факту Донецкий областной совет, да, представительского органа власти на территории Донецкой области не существует. То есть, по большому счету, есть исполнительный орган власти, Донецкая областная государственная администрация, которая параллельно является военно-гражданской администрацией, ей передан ряд функций областного совета. И вот это вот прямого взаимодействия власти и граждан через депутатов, она сейчас, по сути, на территории Донецкой области отсутствует. А что касается военных вообще, я не питаю особого страха перед этим, потому что вот было очень много разговоров, что когда управление операцией военной перейдет полностью военным, будут какие-то тут ограничения, очень жесткие меры. Мне кажется, что вот на мой какой-то такой личный взгляд происходит какая-то даже либерализация, потому что исчезают там ненужные блокпосты, становится проще перемещаться по территории Донецкой области, военных особо нигде больше не стало, да, там они не появились на дорогах, на станциях, на каких-то еще дополнительных блокпостах, поэтому я думаю, на это не стоит обращать внимание, плюс новый руководитель области все-таки он, да, давайте вспомним закон о военно-гражданской администрации, где написано, что руководителем ВЦА все-таки должен быть человек военный, наверное, вот в данный момент происходит четкое соблюдение украинского законодательства, то есть военный возглавил военно-гражданскую администрацию. Я не думаю, что будут какие-то особые изменения. Меня гораздо больше волнует, что человек будет, как он себя будет поступать именно как руководитель, а не как ну, военный. Слушай, ну, справді є запитання, як працівник Служби безпеки України буде визначати якісь, не знаю, комунальні питання області, освітні питання області, там, питання з дорогами. Ну, просто складно це собі уявити, тому що є дійсно якихось дуже багато логістичних тут питань. Так, це територія, де ведеться там операція військова, так, але ми розуміємо, що вона там на лінії зіткнення фактично ведеться, що є села сірої зони, і вони страждають. Але, наприклад, в Краматорську виглядає все так, ну, як в Києві тут. Там ми з тобою це прекрасно розуміємо, і люди, які живуть там. І ну, тут питання, як Служба безпеки України буде вирішувати комунальні, логістичні, чисто соціальні проблеми. Я просто, мені складно зрозуміти. Можливо, ти розумієш, і на представленні президент якісь чіткі завдання давав новому голові області. Да, президент, ну, скажем так, дал четкое задание обеспечить комфортное проживание жителей Донецкой области как на линии соприкосновения, так и на другой территории. На мой взгляд, сейчас все будет зависеть от того, кто станет замами. А вот, потому что мы четко понимаем, что один человек не может заниматься абсолютно всем. И, скорее всего, замы, конечно же, будут гражданские. И если там человек, который понимает что-то в медицине, в социальной сфере, будет назначен полноправным заместителем руководителя области, то, естественно, он сможет формировать какую-то правильную политику. Потому что вот у нас там был опыт, когда Павел Жебривский разбирался во всем и пытался все концентрировать в своих руках, там, решать, и какие опорные школы делать, и какие дороги ремонтировать, и каких куркулей воспитывать. Это все вызвало такую некую сумятицу в области, и не очень хорошо у него это получалось. Опять же, сейчас очень важно, какой новый руководитель области менеджер, какой он организатор, потому что вот мы все знаем эту старую пословицу о том, что хорошего организатора не видно. Вот если у него будут нормальные замы, которые возглавят направление работы и будут адекватно работать, то тогда, ну, наверное, что-то будет получаться. Если опять мы будем играть в генерала и пытаться строить всех в шеренгу и выполнять свои приказы, да, там есть два мнения, одно мое, второе глупое, то, наверное, никакого развития в области не будет и будет еще больше проблем. Андрію, дякую тобі дуже. Андрій Романенко, мій колега з Краматорська, координатор Центру громадського контролю дій Краматорськ, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про нового очільника Донеччини. Крок до НАТО, саме так називають представники парламентської коаліції та президент, ухвалений цього тижня Радою закон про національну безпеку України.
За ідеєю автора, а саме президента, законопроект мав би описувати структуру національної безпеки та чітко розмежовувати повноваження різних силових структур. Врешті, прийнятий закон має і плюси, і мінуси. Серед плюсів, зокрема, це власне, ефективність використання бюджетних коштів органами сектору безпеки та оборони, стан правопорядку в органах безпеки та оборони, також контроль парламенту за СБУ та збільшення повноважень Ради щодо здійснення такого контролю, а також розкриття фінансової інформації у сфері безпеки та оборони. Але мінуси також є. Зокрема, зміни до закону про держтаємницю не було внесено в перехідних положеннях цього закону. Також не надається зараз доступ до інформації про державні закупівлі. Та також департамент К, це департамент, який бореться з організованою злочинністю та корупцією, залишається у структурі СБУ. В перехідних положеннях до закону також не було внесено цю поправку. Ну і така ситуація є більше. Ми поговоримо зараз з нашою гостею Оленою Трегуб, генеральною секретаркою Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони. Доброго дня вам. Дякую, що долучились до студії громадського. Але перше, я би хотіла також, щоб ми послухали коментарі самих парламентарів, тих, хто голосував за закон, і тих, хто голосував проти і вносив свої поправки, але які так в законі і не внесли. Такі в законі вони так і не опинились. Дивіться, я підтримую цю ідею, що Служба безпеки України має бути позбавлена невластивих функцій, зокрема боротьби з корупцією. Це абсолютно правильний підхід. Питання зовсім інше. Цей закон, я займаюся ним десь півроку з міжнародними партнерами, він є рамочним. В рамочному положенні про Службу безпеки України відсутня, прийнято в цьому законі, відсутня норма, що Служба безпеки України має займатися боротьбою і протидією корупції та організованою злочинністю. Згадані правки шанованих мною людей, бо я підтримую їхню філософію цих правок, але не підтримую те, що внесши правку в один законопроектів, в одних законів, є якась хібна уява, що можна зразу скасувати управління К. Це не так. Служба безпеки України регламентується 12 законами, серед яких в 6 згадане управління К. Зокрема, закон про кількість і структуру Служби безпеки є базовим для цієї реформи. Я можу сказати, що наші західні партнери, яким я також відверто сказала, що пішли на певні компроміси для того, щоб був закон такий ухвалений. Тому що деякі наші представники Верховної Ради розповіли партнерам, що якщо вимагати більшого, ідеального, то в результаті взагалі не буде закону. Тому що немає політичної волі для того, щоб в парламенті, крім ухвалення закону про нацбезпеку як рамкового, ухвалити ще перші кроки для того, щоб забрати в Служби безпеки невластиві функції. Це, зокрема, ті поправки, які я подавала. У мене було таких 6 правок для того, щоб паралельно із ухваленням закону про нацбезпеку внести зміни в закон про Службу безпеки і почати цю реформу. Тому що ці обіцянки, які дали, зокрема, міжнародним партнерам, що зараз ухвалимо цей рамковий закон, там є зобов'язання в кінці, при кінцевих положеннях, що впродовж 6 місяців дати доручення Кабміну Служби безпеки України розробити закон по Службі безпеки України. Зверніть увагу, у нас до кінця каденції Порошенка залишилося скільки? 9 місяців менше, да? 8 місяців. Ми ухвалюємо закон, його профільний закон, головний, бо він відповідає за національну безпеку і оборону, так пізно. І це абсурдно. І більше того, це не реальна реформа, а це тільки рамковий закон. Бо після рамкового закону ми повинні ухвалити цілу низку законів по СБУ, по Міноборони, по спецкомітету в Верховній Раді і так далі, і так далі. Це означає, що чи запрацює він в цій каденції, я дуже сумніваюся. Я вважаю, що не запрацює реально. Більше того, там теж в перехідних положеннях призначення цивільного міністра, який передбачається цим законом, тільки з 19-го року, з наступної каденції. Тобто президент залишає повністю підконтрольних своїх людей і не збирається здавати це аж до ще півтора хороших року. –
Олена Трегуб, генеральна секретарка Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони. Ще раз доброго вечора вам. Отже, ми послухали коментарі депутатів. Президент далі наполягає, сьогодні представлявши керівника Донецької військово-цивільної адміністрації, також говорив, що це крок суттєвий в НАТО, що і також про те, що цей закон, очевидно, він його підпише, бо він його авторства, якби повністю знищує корупційні схеми в оборонній галузі. Наскільки це правда, як ви вважаєте? Ну, це, звичайно, дуже велике перебільшення. Абсолютно точно це є рамковий закон, який повинен бути, був бути прийнятий на самому початку реформи сектору оборони і безпеки, на самому початку взагалі каденції Петра Порошенка. І він би дав можливість ухвалити інші закони. І закон про зміну закону про державну таємницю, і про державні оборонні закупівлі, державне оборонне замовлення, і про також цей спеціальний парламентський комітет, який наглядатиме за розвідувальними органами, і закони про СБУ, не тільки закон про СБУ, а ті інші 12 законів, про які говорить депутат Андрій Леус. І питання дійсно, що лишається фактично місяці до президентських виборів в березні, які відбудуться. І тому зрозуміло, що оці всі закони, сподіватися, що вони будуть ухвалені у нас на вересень, на жовтень, перед тим, як почнеться дуже уже така бурна діяльність і вже фактично не буде ніякої можливості. Передвиборна кампанія. Так, дуже маленькі шанси, що це буде все зроблено і ще от за каденції нинішнього президента. Ну, пані Олено, ми розуміємо, що західні партнери все-таки тиснуть, і тут теж тиснули, щоб цей закон був прийнятий. І нам багато депутатів говорили так на правах анонімності, що саме і представники НАТО і писали цей закон, ніби, і погодились на певні компроміси. Так? І тут Ганна Гопко, яка очолює насправді комітет закордонних справ, говорила, що так, погодилися на певні компроміси, тому що їм сказали, що взагалі нічого не буде. Наскільки важливо було тоді от справді приймати вже так, як є цей закон, бо ви кажете, на початку каденції не прийняли, і очевидно, що не буде цих змін до інших законів. Чи все ж таки це важливо зараз для саміту НАТО, для якихось наших, звичайно, наступних кроків? Якби його не прийняли, був би дуже негативний сценарій для України, тому ми можемо казати, що це позитив, що його прийняли. А принаймні зараз, в червні 2018 року. І проте я хочу сказати, що от коли я з міжнародними партнерами розмовляла вчора ввечері, буквально з тими, що входили в цю робочу групу, європейська дорадча місія, також Євросоюз, також посольство США, також НАТО. Вони всі говорять, що ми не знаємо ще, чи святкувати, чи ні. Тому що вони чекають, щоб ось з'явилася там сьогодні-завтра версія фінальна, щоб вони подивилися, який же все-таки прийняли в результаті закон, бо вони вже знають, що в Україні є такі сюрпризи законодавчі. Коли... Як було з антикорупційним судом. Саме так. Це зрозуміло, але якщо говорити про... Давайте так, ми все-таки для глядачів говоримо, пояснюємо. Глядачі всі розуміють, що слово безпека, національна безпека – це щось справді важливе. Це щось, що стосується, очевидно, їхньої безпеки. Але не зовсім розуміють, наприклад, який є сенс в законі про нацбезпеку має там положення про те, що мають бути відкриті державні закупівлі в сфері оборони. Для чого ця інформація взагалі має бути відкрита? І багато депутатів спекулюють на тому, що це взагалі-то таємниця насправді, що ми не можемо розповідати, скільки в нас танків, ми закуповуємо БМП, рапір і так далі, тому що ворог дізнається і буде розуміти, чим ми воюємо. Наскільки це все-таки маніпуляція і чому справді кожному з нас потрібно розуміти, а чому і скільки грошей йде на БМП, на танки і так далі? По-перше, цей закон не відкриває оборонні закупівлі. Там міжнародні партнери наполягали на такій рамковій поправці, яка говорить про те, що оборонні витрати, бюджет оборонний, він буде прозорим для суспільства, максимальне буде звітування парламенту і суспільства для того, щоб контролювати ефективність використання коштів. Тобто це декларативна така річ, на яку потім ми можемо посилатися для того, щоб нове законодавство приймати уже під цей рамковий закон. А також там сказано, що за виключенням
того, що обмежується згідно з законом про державну таємницю. А закон про державну таємницю у нас такий, що практично все можна в нас класифікувати, засекречувати, тому ми зараз очікуємо, що от, тому зараз так виписано, ця норма так виписана, що почнуть більше посилатися на цей закон про державну таємницю і згідно з цим законом почнуть більше, більше засекречувати. Тому що раніше засекречували не тільки за законом про державну таємницю, а і за різними відомчими документами, які там при міністерствах. Зараз уже це відпало після цього рамкового закону. І тепер почнуть посилатися на закон про державну таємницю. І саме тому наша організація NACO Transparency International, ми наполягали, щоб в перехідних положеннях цього закону вже зобов'язали протягом хоча б 6 місяців розробити і прийняти новий закон про державну таємницю, який вже не дозволить так легко все засекречувати впідряд. Але цей процес все одно повинен бути і буде тиск і західних партнерів, і громадянського суспільства, щоб це зробити. І на ваш аргумент, відповідаючи, чому треба розсекречувати частину оборонних закупівель, тому що дуже високі корупційні ризики, і вони переважають часто загрози національній безпеці, коли включають у нас в державне оборонне замовлення в ту частину його, яка є засекреченою, різні товари, військову техніку, які взагалі не є ніякими там чутливими. Ми, наприклад, в нашому звіті опублікували от саме про Богдани, евакуаційні ці автомобілі, які не є ніякою технологією, яку ми хочемо приховати від ворога. Це просто швидкі для фронту, всього-то навсього. Але коли вони включаються в цю секретну процедуру державного оборонного замовлення, тоді відбувається повністю ліквідація конкурсної процедури, немає ніякого тендеру, договірна ціна, немає ніякої прозорості. Також у нас не регулюється, коли ці дані стають публічні, тому що важливо, навіть якщо зараз ми секретно закуповуємо щось, ми знаємо, що через 2 роки, наприклад, це буде автоматичне розсекречення. І ви, журналісти, підете подивитись, і ми, громадянське суспільство, подивимось, і ті люди, які приймали рішення по тих секретних закупівлях, якщо то були корупційні закупівлі, понесуть відповідальність. У нас зараз немає навіть цього автоматичного механізму постфактум розсекречення, який є в країнах НАТО. А дивіться, давайте пояснимо, чому, наприклад, так всі проводять опоненти закону зараз оборонний бюджет США, наприклад, та, які кажуть, що от подивіться, 120 сторінок, все розписано, у нас там 5 рядочків. 600, ну я бачила, можливо, це не все, я бачила 120 сторінок. Чому насправді це не є проблемою, коли ти розповідаєш про те, скільки в тебе танків, БМП і так далі, а ну, не про інноваційну зброю, а якраз про ту, яку, в принципі, ми розуміємо, якою зброєю воюють там на фронті, в принципі, бачимо її. Тому що, дійсно, це не є секретна інформація. І ви бачите, наприклад, багато є, там, ну, наприклад, ось безпілотники, які закуповуються за секретною процедурою, за ДОЗ. Вони всі, тобто ми всі знаємо, які це безпілотники, це відкрито там на конференціях їх показують, там інтерв'ю роблять ті, хто виробляє ці безпілотники. Або коли у нас День Незалежності, у нас там на Європейській площі виставляють всю нашу техніку, і може будь-хто прийти пофотографувати, побачити, яка в нас техніка. Тобто у нас те, що становить нібито державну таємницю, за дозом усі знають в країні, і так само ну, знають і наші вороги, і наші партнери знають. Тому, взагалі-то, цю інформацію не засекречують, тому що вона, ну, вона ніяк не впливає. Просто аргумент такий висловлює ну, деякі представники влади, що вони засекречують навіть не для того, що це дійсно є секретна зброя, а для того, щоб не було тендерного процесу, бо тендерний процес затягує закупівлю, і, можливо, російська фірма подасться на тендерний процес і затягне цю закупівлю ще більше, і так країна залишиться без залишиться без зброї. Так, але це питання можна вирішити іншим шляхом. Можна просто реформувати процес цих закупівель для того, щоб мінімізувати ризики, що буде хтось втрутиться і зірве цю закупівлю. Це вирішується іншим способом. Ну, ще одне питання, дуже чутливе. Так, ми розуміємо, що ось є закупівлі, так, вони зараз засекречені, тим не менше журналісти і навіть зараз Національне антикорупційне бюро вже відкрило кілька справ щодо того, чому такі дорогі вийшли в нас, наприклад, бойові машини піхоти, чому такі дорогі там танки в нас і так далі. Так, коли на ринку, в принципі, ціна набагато і набагато дешевша. Останнє розслідування «Нового времени» наших колег про БМП-1, які там коштують на 22 тисячі доларів дорожчі кошти,
дороже, ніж пропонують на тому самому ринку і віддають на експорт українські фірми там в країни Близького Сходу. Є інша чутлива річ, про яку вчора також боролися депутати, це Служба безпеки України, теж її реформування, яке насправді в Службі безпеки України дуже критикують і кажуть, що Служба безпеки не може реформуватися під час війни, і це триває 4 роки з нами. Але йдеться саме про департамент К, це департамент боротьби з організованою злочинністю і корупцією. І от є думка багатьох обранців народних, та й не тільки, що ці функції просто не можуть бути властиві Службі безпеки України, і хотіли, щоб перехідних положень до цього закону змінили закон, внесли зміни в закон про Службу безпеки України. Тим не менше, цього не сталося. І тут теж, я так розумію, західні партнери пропонують, щоб впродовж 6 місяців ці зміни внеслися. Чи вірите ви в те, що це станеться? Я вірю, що тиск буде дуже великий, щоб це сталося, тому що наші партнери дуже розчаровані тим, як затягнулася реформа СБУ, тобто вона заблокована вже всі ці роки. Уже більше ніж рік назад наші міжнародні партнери дали концепцію реформи СБУ, яка лежить в адміністрації президента і нікуди не рухається. Також, звичайно, те, що партнери стурбовані тим, що не може розвиватися тут нормально їхній західний бізнес, бо вони переживають, що, можливо, в корупційних цілях будуть якісь атаки оцього управління К. Звичайно, це для них великий фактор. І також, як ви знаєте, СБУ взагалі-то у нас дуже велика організація. Це близько 32-33 тисяч людей. Управління К – це кілька тисяч людей. До речі, кількість їхня – це теж державна таємниця. Тому ми приблизні говоримо цифри. І питання в тому, що зараз, навпаки, аргумент полягає в тому, що оскільки йде війна, СБУ дійсно повинно займатися контррозвідкою, боротьбою з тероризмом, захистом державної таємниці. Ага. І те, що вони займаються боротьбою з економічними злочинами і корупцією, навпаки, їх і відволікає від захисту нашої національної безпеки. Це по-перше. А по-друге, воно підриває довіру до СБУ. А в такі часи, як зараз ми маємо в Україні, довіра громадян до СБУ повинна бути дуже висока. Тому що таким чином буде захист власне громадської безпеки. Наприклад, громадяни будуть знати, що вони завжди можуть там повідомити в СБУ, якщо вони бачать, що щось відбувається, якась розвідувально-підривна діяльність, чи, можливо, якийсь тероризм готується. А якщо громадяни не впевнені, чи це є СБУ дійсно, яке захищає їхні інтереси, чи це, можливо, хтось свої комерційні там інтереси захищає і просто віджимає гроші в якихось бізнесів, це дуже небезпечно для нашої країни. Тому, власне, для того, щоб в СБУ була хороша кришталева репутація і її довіряли громадяни, і так само закордонні партнери, не забувайте також про обмін даними, який зараз не в повній мірі відбувається саме через те, що є оця недовіра до СБУ і відсутній парламентський контроль над СБУ. От коли почнеться ця довіра, коли почнеться громадський нагляд, коли почнеться парламентський нагляд, тоді СБУ насправді виграє від цього. Олена, я хочу до нашої розмови долучити Андрія Хвескевича. Це директор компанії NIC.UA з Майами, зі Штатів, до нас долучається він скайпом. Справа в тім, що компанія пана Андрія також зазнала атаки Служби безпеки України ще в 2015 році. Підозрюють сайти компанії в тому, що вони підтримували сепаратизм, тероризм, що сайти використовувались для проведення акцій інформаційної агресії з боку Росії, і в них були забрані сервери. Я так розумію, що компанія зараз не може нормально функціонувати. Пане Андрію, поправте мене, якщо я щось не так, власне, пояснюю вашу ситуацію. Як зараз з вашою компанією? Вона справді все заарештовано, і ви не можете функціонувати? Чи як це відбувається зараз? Здравствуйте ще раз. Ситуація була в 2014 году, і сервери у нас забрали тогда із двох дата-центрів в Киеве, и да, парализовали на тот момент нашу работу, но в течение месяца мы восстановились в облаке в Варшаве, то есть нам нужно было перенести всех клиентов в другую страну для того, чтобы нормально функционировать. И спустя месяц у нас все заработало, все стало хорошо, но оборудование наше было задержано на целый год, и вернули оборудование через год. Пане Андрію, а це була також департамент К, управління К, тобто управління боротьби з організованою злочинністю, чи інше управління, яке займається там державною безпекою?
Я точно не знаю, потому что это все было немножко запутано и непонятно для нас, да, то есть я не помню название вот департамент К, то есть, по-моему, это было все-таки с державной безпеки. Да, вот, но ситуация была достаточно странная, потому что хостер, то есть ну, мы не несем ответственность за содержание сайтов, которые расположены на наших серверах. То есть представьте, у нас расположено было 200 тысяч сайтов, в том числе очень много сайтов волонтеров, которые помогали как раз вот стране, да, которых мы даже бесплатно поддерживали. Даже сайт «Громадського телебачення» на тот момент у нас тоже был на этих серверах. И сервера у нас конфисковали, да. «Громадському телебаченню» повезло, потому что сервер, на котором работало «Громадське телебачення», был в отдельном дата-центре, и вы работали нормально, стабильно. Но 200 тысяч сайтов клиентов были просто отключены, потому что было некое подозрение, даже оно было не доказано, да, что кто-то из наших клиентов разместил какую-то сепаратистскую информацию на сайте. Пане Андрію, а як ви вирішили цю ситуацію на зараз? Тобто справа триває, вона розслідується, чи як це? Ні, спустя год нам віддали наше оборудование, нам, перед нами извинились, сказали, що да, это произошла вот ошибка. То есть, соответственно, ну, с нами все хорошо, слава богу, мы очень сложно восстанавливали бизнес, и благодаря нашим партнерам украинским, компании YouCloud, она предоставила нам серверные мощности почти сразу же для того, чтобы восстановить работу в облаке. То есть, ну, коллеги украинские помогли нам для того, чтобы восстановиться. И где-то спустя, может быть, 6 месяцев мы стали работать нормально, стабильно, но оборудование мы получили свое значительно позже, и оно уже, там, мягко говоря, устарело, да, то есть как бы и инфраструктура была разрушена частично. В общем, мы пережили достаточно большой стресс для того, чтобы восстановиться и заработать, вот, но благодаря тому, что мы пошли в СМИ с этой проблемой, такой проблемы не было у наших коллег, и все это, в принципе, понимают. Просто если бы мы начали каким-то образом там договариваться, кому-то платить или еще что-то, да, то я думаю, что на нас бы это не остановилось, это пошло бы на другие компании тоже. Пане Андрію, останнє запитання. От ви зараз відчуваєте, що Служба безпеки України з вами якось повелась неправильно, і, можливо, ви хочете тепер позиватися проти СБУ, чи якось, щоб вам відшкодували там і гроші, і репутацію, яка, ну, теж постраждала через цю історію? Да, наша компанія дуже пострадала, і були огромні потери. Но, честно говоря, я не верю в то, что, ну, если мы начнем сейчас судиться с СБУ или с государством, да, то есть что произошло, я не верю, что это нам поможет каким-то образом, да. Мы, к сожалению, не в той стране живем, где можно сказать уверенно, что да, это будет честно, это будет рассмотрено. Если мы пойдем сейчас бодаться, так сказать, с СБУ, да, то я подозреваю, что наши серверы снова будут вынесены, то есть как бы... Дякую дуже. Дякую. Це був з нами на зв'язку Андрій Хвиткевич, директор компанії NewQA, компанії фактично хостера, де хостяться багато різних сайтів, і які з них запідозрили в тому, що там була розміщена інформація сепаратистського характеру. І ось які проблеми виникли, власне, в компанії NewQA. Не так все позитивно закінчилося в Сергія Мільмана, це засновник компанії UA-Control. Власне, він каже, що в них досі триває судова тяганина зі Службою безпеки, в них досі перевіряють, що ж вони там публікували, чи є там справді якась інформація сепаратистського характеру, чи там є терористи, які там щось публікували на цих сайтах. Це така база насправді даних. І пан Сергій каже, що навіть і користувачі цієї бази також постраждали, тому що тепер доступу до неї не мають. Ми поговорили з паном Сергієм, далі його коментар. Нас переслідує вже рік Служба безпеки, і ми намагаємося, от навіть сьогодні не сталося цього судового засідання, але ми намагалися встановити розумні сроки, скільки вже буде продовжуватися це розслідування відносно компанії, тому що попередні всі абсурдні звинувачення, які висувалися стосовно нас, вони не були підтверджені, не були доказані і розсипалися, власне, в суді.
ми намагаємося якомога більше зробити прозорим цей процес, для того, щоб всі розуміли, хто є хто в цьому процесі. Намагаємося привертати увагу до всіх зловживань, до всіх порушень, які здійснюють правоохоронці в цій справі. По різних адресах, включає офіси і домівки співробітників, родичів співробітників, мене, моїх батьків. Вилучалося комп'ютерне обладнання, власне, особисті комп'ютери, телефони. Це близько 100 одиниць різної техніки, в тому числі в офісі вилучалося обладнання у менеджерів, які обслуговують клієнтів, консультують їх, показують, як працювати з системою. Досі не повернули ще ці комп'ютери нам. Зрозуміло, що багато хто хвилюється, яким чином будуть відбуватися ці події, і, можливо, чекає, там, як закінчиться справа, тоді вже буду купувати чий сервіс, чи підключатися, використовувати їх для своїх бізнес-процесів. Це реально заважає, тому що, наприклад, величезна кількість компаній в оборонному секторі, вона потребує цього продукту для того, щоб уникати корупційних схем, для того, щоб співробітники в відділах закупівель могли моніторити і перевіряти контрагентів. А на сьогоднішній день вони бояться частину цих підприємств купувати цю систему, тому що вони не знають, а як буде діяти далі СБУ, чому вони тиснуть на компанію, що там відбувається, чекають, як завершиться справа. Я вважаю, що співробітники СБУ справді під час війни мають займатися трохи іншими задачами, а не тиснути на бізнес. Це був Сергій Мільман з UA Control, власне, бази, де можна було перевірити компанії, подивитися, кому вони належать і так далі. Тепер ця база фактично теж, ну, працює не найкраще, і компанії не хочуть купувати цю базу, як каже пан Сергій, тому що, ну, є проблеми зі Службою безпеки. Варто зазначити, що займається цією справою не, власне, управління КА, яке ми хочуть, щоб міжнародні партнери, зокрема, щоб було скасоване, вилучено із системи Служби безпеки України, а займається управління захисту Держбезпеки. Тобто і тут можуть бути такі ризики, що буде тиск на ІТ-компанії, на бізнес, навіть іншим управлінням, яке ніхто не збирається скасовувати насправді. Так, в теперішньому законі новому про національну безпеку визначається, що дійсно лишається контррозвідувальний захист економічної та інформаційної безпеки за СБУ. Так, це дійсно означає, що цей контррозвідувальний відділ, він може продовжувати такі нелегітимні речі, ну, якщо дійсно там немає ніяких ні російського впливу, ні шпіонів, ні терористів. Але, власне, міжнародні партнери передбачають, що ось цей комітет парламентський нагляду за розвідувальними органами буде ось на такі випадки, які ви тільки що два показали, реагувати. І не будуть ці підприємці говорити, що ми не знаємо, чи нам в суд подавати, чи нам в медіа іти, куди нам іти. Вони будуть уже знати, що у них є оці парламентарі, які викличуть голову СБУ, і які взагалі матимуть також повноваження спеціальні слідчі комісії організовувати, наприклад, по цих двох випадках, щоб розібратися дійсно, а що там сталося в цих випадках. Тому міжнародні партнери думають, що будуть ризики зменшені за рахунок парламентського нагляду. Пані Олено, а ви самі вважаєте, що це ефективно? Тому що ми пам'ятаємо, скільки багато створюється там робочих груп в парламенті, якщо є якась гучна подія, так, якесь насильство вчинене, і справді от створюється. І тут жартують журналісти в такому вузькому колі, там, кореспонденти парламентські, що це робоча група, це щоб поховати будь-яку справу. Тобто робоча група щось там засідає, потім перестає, коли якась інформаційна напруга спадає засідати, і все. І це таке гибле діло. Ми знаємо, що звітують часто в парламенті там міністри, генпрокурор недавно звітував, але результатів це якихось не приносить, бо це такий дорадчий, можна сказати, орган. Це залежить усе, як буде виписано законодавство про цей спеціальний комітет. Там планується чітко дуже виписати там і частоту, і форму звітування, і повноваження, які впливу цього на ці спецслужби. І якщо дійсно воно буде зроблено так, як просять західні партнери, то це може стати дуже впливовим механізмом. Це не робоча група, це постійний комітет. І ще й при цьому комітеті вони можуть створювати там експертні ради різні і
ці тимчасові комісії різні, але це буде група депутатів, які пройдуть усі перевірки можливі, тому що це зрозуміло, що також повинні бути дуже надійні люди, не російські шпіони в цьому комітеті, зрозуміло. Також пройдуть перевірку дуже серйозно тих, хто буде секретаріатом цього комітету. І це буде постійний орган. Такого органу зараз в Україні немає. Олено, останнє запитання. Ми багато говоримо про міжнародних партнерів, які там тиснуть на Україну, щоб вона, в принципі, прийняла те законодавство, яке потрібно насправді нам. Ну, тобто, не міжнародним партнерам, а нам, тому що, якщо говорити про державні закупівлі, це наші, насправді, податки, які витрачаються на щось, на що ми не знаємо, на що, чому там такі ціни і так далі. Ми до цього не маємо доступу, як громадськість. Так само, якщо говорити про Службу безпеки України, от навіть ці випадки говорять про те, що ну ми також страждаємо, бо ми є користувачами певних сайтів, от громадські хоститься на одному з них, наприклад. Як цей популізм парламентарів, які говорять, що в час війни це все не на часі розкривати закупівлі, не на часі реформувати Службу безпеки України, не на часі зменшувати кількість працівників СБУ. Як це розбити? Ну, просто я зараз не бачу якихось ефективних механізмів, крім дійсно тиску там міжнародних партнерів. Все. Ну, звичайно, так цей тиск зараз і відіграє роль, тому що чому зараз був дедлайн прийняття цього закону? Ви ж розумієте, саміт НАТО відбувається в липні, це була умова, щоб Україна там була присутня, цей закон повинен бути прийнятий, також НАТО нам надає певний пакет допомоги, там близько 400 мільйонів, також зараз США нам, якщо цей закон їх влаштує, може надати 300 мільйонів доларів безпекової допомоги. Тому, звичайно, що це популізм допомагає розбивати, але головний аргумент не в цьому полягає. Якщо Україна воює з Росією, вона шукає захист в обличчі західних партнерів, країн НАТО, США, країн Європи. І у них є певні принципи, стандарти цього сектору. Ось так вони їх виклали в цьому законі. Певна прозорість, підзвітність і так далі. І коли Україна реформує цей сектор, вони почнуть Україні більше довіряти, більше їй допомагати, більше ділитися даними і більше її захищати. І в цьому, власне, є якби такий аргумент, який, я думаю, суспільство вже саме приймає, оскільки, як ви бачите, підтримка до НАТО в нас тільки зростає. Дякую дуже, Олено. Олена Трегуб була з нами в студії, генеральна секретарка Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони. А ми йдемо далі. Дев'яносто три випадки насильницьких зникнень з початку війни на Донбасі. Таку цифру задокументувало управління Верховного комісара ООН з прав людини. 28 таких зникнень лише в останні 4 місяці цього року. Уряд України є відповідальним за 22 випадки таких порушень прав людини, а озброєні групи – за 15. І ще один факт порушення прав зафіксували у сірій зоні. Факти насильницьких зникнень є і далі, а попередні порушення прав людини не розслідуються, бо немає політичної волі на це. Такого висновку дійшли експерти робочої групи ООН з прав людини, які протягом 9 днів збирали в Україні свідчення про так звані таємні тюрми чи незаконні місця утримання людей в Києві, Маріуполі, Донецьку, Луганську та інших містах. Громадському в ексклюзивному інтерв'ю експерти розповіли, що з'ясували та чому не розслідується утримання людей в таємному ізоляторі СБУ у Харкові, про який йшлося у нашому розслідуванні. Якщо говорити про покарання за випадки насильницьких зникнень, ми, журналісти, поки що не бачимо ні результатів, ні навіть спроможності влади розслідувати, наприклад, насильницькі зникнення людей у 2014-16 роках, зокрема щодо незаконного утримання людей в слідчому ізоляторі СБУ в Харкові, який нині не функціонує. Так, ми зустрілися із декількома людьми, які там утримувалися, і ми з цього приводу маємо таке ж занепокоєння. Оскільки щодо цих насильницьких зникнень не проводяться вичерпні розслідування, або ж розслідування затягуються чи проводяться неефективно, кримінальні провадження досі не завершені. Насправді, справи насильницьких зникнень слід розглядати у кількох вимірах. Жертви, чиї права були порушені, мають право на істину, право на правосуддя, право на компенсацію і покарання винних.
Ви згадали про затягування з реальними покаранням причетних до таких зникнень. Це один із аспектів, з приводу якого ми теж маємо занепокоєння. І розслідування цих випадків повинно проводитися швидше. Але ми чули про випадки, коли з боку причетних до насильницьких зникнень чиниться тиск, або вони починають прикриватися патріотизмом. Незалежно від обставин, права людини повинні бути захищеними. Забезпечення цього права має бути абсолютно гарантованим за міжнародними нормами з прав людини та нормами міжнародного гуманітарного права. І українська влада та так звана фактична влада на непідконтрольних територіях зобов'язані це поважати. На нашу думку, потрібно робити більше для зменшення страждань жертв таких випадків та їх рідних. І реально потрібно докласти більше зусиль. Що вам казали представники влади конкретно з приводу цього випадку незаконного утримання в колишньому ізоляторі СБУ в Харкові? Нам, за нашою політикою, не дозволено обговорювати детально кожен конкретний випадок, але якщо говорити в загальному, то військовий прокурор запевнив нас, що вони оформлять інформацію про такі незаконні злочинні дії в розслідування або навіть створять військовий суд. Однак видається, що є незмінна річ, яку ми виявили. Це брак правильного розуміння, що таке концепція насильницьких зникнень. Українська правова система наразі не має узагальненого розуміння концепції насильницьких зникнень. Вона швидше фокусується на незаконних утримуваннях або катуваннях, або інших злочинних діях, замість того, щоб виробити концепцію щодо всього спектру насильства, пов'язаного з насильницьким зникненням згідно з відповідною конвенцією. Через це правоохоронні органи, навіть якщо намагаються знайти злочинний аспект в спеціальних діях, і часто не можуть розголошувати те, що вони роблять в процесі своїх розслідувань. І також, безперечно, є брак волі, саме політичної волі припинити порушення прав людини. Мабуть, в умовах війни будь-яка країна стикається з труднощами з дотриманням прав людини, але з нашої точки зору, навіть в умовах конфлікту, дотримання прав людини та гарантування прав жертвам насильництва лише посилюють режим та політичну систему. Це тільки посилить систему. Ми намагалися зрозуміти, що за цим стоїть в Україні, та намагалися рекомендувати українському уряду докладати більше зусиль стосовно цих питань. Нагадаю, розслідування громадської під назвою «Таємний ізолятор СБУ» доводить, що в Харкові дійсно незаконно утримувалися люди. По року-півтора. Ми, зокрема, поспілкувалися із 5 особами, які стверджують, що більше року їх утримували в ізоляторі Харківського управління СБУ без суду та слідства. Міжнародні організації, зокрема ОБСЄ, у відповідь на розслідування громадського заявили, що факти незаконного утримання людей повинні бути перевірені. А правозахисна організація Amnesty International, що факти, наведені в нашому розслідуванні, доводять, що так звані таємні тюрми справді існують. Крім того, минулого тижня Харківська правозахисна група повідомляла про те, що СБУ проти волі утримує людей для обміну з бойовиками так званих ДНР та ЛНР. В свою чергу, Служба безпеки України продовжує наполягати, що таємних місць утримання не існує. Чому не українською? Говоримо про те, що викликало цього тижня скандал по всій Україні, але сталося в Маріуполі. Громадське розбиралося, що стало причиною конфлікту в маріупольському кафе. Там побилися відвідувачі-прикордонники із охоронцями громадського закладу. Причиною конфлікту відвідувачі називають відмову працівників кафе обслуговувати їх українською. Хто і чому побився і чи дійсно билися за мову? Дивіться далі у нашому сюжеті. Так у Маріуполі охоронці одного із закладів 17 червня зламали щелепу прикордоннику Станіславу Кероду. Разом із ним постраждала і пресофіцерка прикордонників. Тепер вони у Києві в шпиталі. Вже на закладі нас зустрічав секюріті, був молодий чоловік в чорній футболці. Написано було «Security». Станіслав Олегович звернувся до нього українською мовою з питанням, чи є власне в закладі вільні столики, щоб ми могли присісти, випити кави. На що молодий чоловік такий в хамській, грубій формі, з таким панібратством, можна сказати, відповів, що «я ж то тобі офіціант, пойди сам посмотри, найди собі столик». Власне, в цьому контексті він відповідав. Конфлікт з охоронцями продовжився і всередині кафе, коли відвідувачі попросили меню українською. На що відповідь була не те, що просто ні, а в тому плані, що чому ми повинні взагалі його
іметь меню українською мовою. Те, що наразі кажуть про металошукачі, що ми відмовлялися, це є неправдою, тому що їх там, ну, я їх в принципі не бачила. Було просто таке не прохання, а вимога пред'явити те, що є в мене в сумці. Валерія розповідає, компанія вийшла із закладу на терасу, щоб не продовжувати сварку. Це сталося доволі швидко. Доволі швидко пішов, я навіть не можу сказати, кому перший удар. Це вже буде все видно по камерам, але в будь-якому випадку цей перший удар був зовсім не з нашого боку. Керівництво кафе, в якому побилися прикордонники і охоронці, озвучують іншу версію подій. На літній площадці вже перейшло в стадію більш жорсткого конфлікту. Мужчина, який бесідував зі мною і з охранниками, требує українське меню і розмовляти на українському язикі, біл охранника по плечу, тріпав його за одежду, оскорбляє, обвиняє в сепаратизмі. Він ударив охранника перший, охранник, відповідно, відповів. Ну, в принципі, далі і почалась драка. Після бійки нападники розбіглися. На місце викликали поліцію та швидку. Тут є два варіанти. Або охорона дійсно є, ну, дуже погано вихованою. І, ну, я навіть не можу зрозуміти, як це можна описати, чому така була відповідь навіть на перше питання відносно там столиків. Або, ну, знову ж таки, мовне питання. І я вкотре наголошую, що так, на словах конфлікт був відносно меню, про це говорили на підвищених тонах, але нічого не йшло до того, щоб починати бити людей. У поліції повідомили, що затримали двох підозрюваних 19-річних стажерів-охоронців. Одного суд вже відправив під домашній арешт. Третій підозрюваний оголошений в розшук. За інформацією маріупольських ЗМІ, 20 червня він виїхав до окупованого Криму. Їм інкримінується частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Підозрюваним загрожує до 5 років обмеження волі або до 4 років позбавлення волі. Зараз підполковнику-прикордоннику Кедеру зробили операцію. Лікування щонайменше місяць. У Маріуполі триває слідство. Це все, що ми встигли розповісти вам цього тижня. Бажаю вам одного порозуміння. Побачимося, як завжди, наступної п'ятниці о 21:10 на Громадському.